Прямо зараз клуб на телевізійний проект UK Top Dance від телеканалу М1 розриває київський клуб «Карусель». Що тут сказати? Сказати ж тут можна тільки одне. В часи махрової попси найкращі танцювальні треки від провідних британських лейблів, із яких і складаються вечірки UK Top Dance, з кожним разом все більше і більше припадають до смаку саме українським клаберам. Не оминула британських хітів і столична публіка. У відвідувачів «Карусель Клаб» цього вечора ми поцікавились, чи пам'ятають вони свої дитячі каруселі і на яких із атракціонів у них найбільше захоплювало подих. В цій каруселі мені подобається намного краще. Чому? Тому що тут і скорості більше, і людей хороших побільше, і контингент, і взагалі таких красивих людей, як ви. А красивих людей на цій вечірці ми зустріли чимало. І найголовніше, що майже кожен клабер був налаштований відриватися до самого ранку. Усі же, хто з якихось незрозумілих причин пропустив свято якісної музики, незмінний склад діджей-формації Дмитро Обрізан, діджей Сенсей та МС Ковальський чекатимуть уже 8 листопада, в тому ж місці, в той же час.